Отвалить отсюда, пока буде піздарити, пацани. Іди, а ти не нерви не делай, понял? Я 345-й, я предупреждаю. Мені похуй, я сейчас отпусти. Я там канал ещё тут топлю, мене понял? Отпусти. Я тебе ещё раз, она мне отпусти. Отпусти фотоаппарат. Я тебя сейчас реально утоплю в канале. Отпусти фотоаппарат. Ти чуєш, що тобі базарить? Отпусти фотоапарат. Ти рабочий фотоапарат, тоді не сказав. Зараз реально вас потопимо тут. Ти вже, блядь, фотоапарат. Я говорив, де твій національний парк. Що ти, блядь, добився? Тебе наїбашить тут, сука. Зараз ми тобі це зробимо. Що ти, давай, зараз очки. Шмальну нахуй, сюди, сука. Руки, блядь. Багато кримінальних справ навколо цього побиття працівників національного парку не знаю, відомими чи невідомими особами. Окреме питання заслуговує уваги законність функціонування оцього товариства «Граніт», законність цього каналу і наскільки там ці гарди законні, наскільки в них є всі дозволи. Тому що ми знаємо, вже це суспільний резонанс викликає. Пані Ірино, розкажіть, як взагалі відбувається, з якими проблемами ви стикаєтесь, чим керуєтесь, ну а далі вже будемо по черзі. Едуарде Максимовичу, перше, що я хотіла сказати, що закривати протоки, які формувало море, ОК «Граніт», банд угрупування, почали постійно і регулярно. Тобто це повторилося в 16-му році, це повторилося в 17-му році, всі матеріали лежать та Татарбунарській поліції, і їх намагаються прикрити і не розслідують. Ще раз, будь ласка, хто може прокоментувати закриття природної прорви? Парк, теоретично, лимани можуть бути, в принципі, і закритими, але тоді висохне повністю. По суті, зникнуть лимани. Тобто це буде солончак. Ні в кого не викликає сумніву, що є якісь злочинні дії з приводу того, що прорву загатили. Загородили прорву, побудували канал. Канал побудували як? Питання до слідства. Незаконний канал ловить законну рибу. Так, не може бути. Це все незаконно. Там на 37 мільйонів збитки. Я це так перво тільки... А ви вже в «Граніт-2». Я в «Граніт-2». Будь ласка. Мене вже просто... Будь ласка. Тільки давайте, дивіться. Я простий рибак. Сильна емоція, тому... Я простий рибак, я буду говорити своїми словами. Я Ірину Михайловну знаю, знаю їх розкази. Доведіть, будь ласка, щоб ми закривали ту прорву. Чого ви напали на «Граніт»? Я не можу поняти. Ви послухайте, яку ми рибу вилавлюємо? Там уже 4 роки немає ніякої прорви, крім нашої. Куди туди заходить риба? До чого ж ніхто обрукує? Куди туди риба заходить? Ну, дивіться. Ви кажете, глобальний вилов. І що? Да, виловлюється вся риба, яка заходить в лимани. Якщо вона залишиться в лимані, це погано, вона помре. Так? Чи не так? Вона буде розумерти. Так. І що? Якщо вона виловлюється вся... Що? Що, кефалі не здихають? Скажіть, будь ласка, на який рік не ростеться кефалові? На четвертий, третій, так. Четвертий. А так. Через гарди виходить яка? Двохлітка, півтора года. А тепер питання. Якщо тотально виловлювати перший, другий рік, а вона я не розуміється на четвертий. Ірина Михайловна, через я зрозумів. Через скільки років ми знищили популяцію чорноморської кефалі? Так, значить по поводу... Фахівець. Стоп, мадам. І в період життєво необхідної міграції їх варварські знищують завдяки вашому грунтуванню чинився злочин, за який до цього часу ніхто не відповів. Правильно. І збитки завдані Правильно. Державі мільярдів. Ірина Михайловна. Вас тут можна лишити у залі, так? Просто жахи. Ладно. Дякую. Колеги, я всім дякую. Нехай вони дивляться, в що вони перетворили структури державні, що у нас нема державної екологічної інспекції. Ось тут сиділи люди, державна екологічна інспекція, він не каже НПП, він каже НПЗ взагалі. Він не розуміє, як навіть розшифровується, про що можна говорити. Про що можна говорити? Соромно. НПЗ. Він не знає, що таке проєкт землеустрою, проєкт організації території. А його слухають. Ось,